Київська муніципальна академія музики імені Рейнгольда Глієра стала членом глобальної європейської мережі вищих мистецьких навчальних закладів European League of Institutes of the Arts. В рамках взаємодії з Лігою навчальний заклад також приєднався до платформи UAX, заснованої Ілією у співпраці з благодійним фондом культури і мистецтв імені Магдалени Абаканович. 2 жовтня до академії завітали голова координаційного комітету UAX Platform та членкиня борду Ілія пані Ребека Дюкло, а також Тарас Лесів, проректор Львівської національної академії мистецтв, та Девід Рос, фото- і відеохудожник, гостьовий лектор Естонської академії мистецтв. В академії Глієра на почесних гостей чекала зустріч із Оленою Марцинківською, проректоркою з науково-педагогічної роботи по організації освітнього процесу, Наталією Пановою, проректоркою з науково-педагогічної та наукової роботи, Мальвіною Зарудянською, проректоркою з науково-педагогічної творчої роботи та міжнародної діяльності, та Іриною Полстянкіною, завідувачкою навчально-методичного відділу. Не перший рік Європейська ліга інститутів мистецтв надає підтримку студентам мистецьких вишів через взаємне менторство між представниками українських і європейських навчальних закладів, через участь у спільноті UAX, що відкриває для учасників різноманітні можливості у навчанні, співпраці й мистецькому зростанні загалом. Нарешті й наша академія стала членкиною такої потужної мережі сестринських шкіл. Серед перспектив участі у програмі UAX – шанс стати її стипендіатом на наступний навчальний рік, який отримують декілька студентів-бакалаврів Академії Глієра. У програмі ознайомлення із навчальним закладом на членів делегації чекали й музичні візитівки від глієрівців. Зокрема, свої виступи гостям представили професор фортепіано Артем Ляхович, камерний оркестр на чолі з художнім керівником Олександром Госочинським, ансамблі духових інструментів під керівництвом Андрія Мітрохова, Ганни Кузьменко, Ігора Храпка. Жіночий хор під орудою народної артистки України Галини Горбатенко. Також гості ознайомилися із діяльністю кафедри джазу, послухавши джазові ансамблі завідувача кафедрою заслуженого артиста України Ігоря Закуса. Нині студентсько-педагогічний колектив щиро радіє такій важливій події в житті нашої Альма-Матер та з нетерпінням чекає втілення спільних проєктів і програм із членами Ліги. Впевнені, це партнерство принесе користь усім сторонам творчої колаборації.